Сьогодні у парку Миру урочисто розпочався цикл занять з вивчення правил дорожнього руху. На території автомістечка патрульна поліція розповідала школярам про безпеку на автошляхах. Учні були не лише пішоходами, а ще й спробували себе у ролі водіїв. Чи сподобався дітям такий урок, дізнайтеся із наступного сюжету. Як правильно переходити дорогу та орієнтуватись в дорожніх знаках, цього року юним кременчужанам розповідає патрульна поліція. Є знаки наказові, які наказують. Вони мають круглу форму, синій фон. І вони наказують, наприклад, цей знак, що це доріжка лише для пішоходів. Тобто по ній можуть ходити тільки пішоходи і не можна на ній їздити ні на якому транспорті. Аби діти швидше вивчили правила дорожнього руху, у парку Миру було створено автомістечко. Тут, як на справжній проїжджій частині, є дорожні знаки, пішохідні зебри, світлофори. Хотів би привітати всіх учасників, всіх майбутніх учасників уроків автомістечка від імені міського голови Віталія Малецького, тому що ми знаємо, що парк Миру, який має таке автомістечко, є одним з небагатьох на Україні парків, в яких є така чудова практика. Ми обов'язково будемо її продовжувати і розуміємо, що головна ціль всіх цих занять, всіх цих уроків – це те, щоб на дорозі було безпечно, щоб ви всі правильно переходили дорогу, ну а обов'язково згодом правильно кермували авто. Після теоретичної частини діти сіли на електромобілі і відчули себе справжніми водіями. Такі заняття проводять для школярів молодших класів два рази на тиждень. За словами поліцейських, уроки в ігровій формі ефективніше засвоюються учнями. Їм дуже цікаво і інколи навіть бачу, коли там дитина каже: «Мама, ми що, підемо на червоний?» І мама вже зупиняється. Тобто дитина навіть може краще донести до батьків ось ці елементарні правила поводження на дорозі. І батьки їх також починають дотримуватись. Хлопці та дівчата відзначають, сьогодні вони дізналися чимало цікавих та пізнавальних фактів про правила дорожнього руху. А найбільше їм сподобалось спілкуватись з патрульними і кататись на електромобілях. Я запомнила, что нужно двигаться на зеленый цвет, а когда мигает красный и желтый, то нельзя двигаться. Мне очень сильно понравилось кататься на машине. Я все правила дорожнего руху запомнил. Мне очень сильно понравилось общаться с патрульными. И я жду, чтобы они еще провели с нами урок.